Тим часом зведення фортифікації у 5 областях завершується. Про це повідомили у Міноборони. Будують в Сумській, Запорізькій, Донецькій, Херсонській та Харківській областях. Міноборони також опублікувало відео з зубами дракона та підземними бетонними перекриттями. Далі про ситуацію на фронті говоритиму з Іваном Тимошко, головою Ради резервістів Збройних сил України. Пане Іване, добрий вечір. Доброго здоров'я, радий вас бачити. Навзаєм. Заступник Буданова Вадим Скібіцький каже, що втрата часового яру – це лише питання часу. Чи погодитеся ви з таким баченням? І, власне, на вашу думку, ситуація з перспективою часового яру настільки ж видніється військовослужбовцям, які там знаходяться? Скібіцький оперує розвідданими, якими мають головне управління розвідки, які мають Генеральний штаб, і він це припускає в теорії, він не говорить, що це аксіома, і це точно буде втрата. Чи там багато чинників буде залежати, наскільки довго зуміє протриматися часів яр. Це, скажімо, і зброя, як один з факторів, яку ми можемо додатково отримати зараз від союзників. Це і питання, наскільки швидко буде зброя поступати не тільки безпосередньо військовим підрозділам, які знаходяться в часовому ярі, а й тим цим підрозділам, тим бригадам, військовим частинам, які, скажімо, зараз знаходяться в Європі чи в країнах союзників, де вони проходять підготовку, злагодження, і наскільки швидко їм буде надана ця додаткова зброя країн НАТО, яку вже заявлено і американцями, і європейцями. Це буде залежати від того, як на інших напрямках вдасться нашим військам, чи перейти, скажімо, у наступ, чи перейти в настільки тримати росіян у глухій обороні, що вони будуть змушені для того, щоб підтримувати темпи на інших напрямках, скажімо, залучати або додаткові сили, або перекидати з інших напрямків. Це буде залежати від того, наскільки росіяни зможуть додаткові резерви, власне, зосередити на самому напрямку часового яру для того, щоб зберігати інтенсивність наступу. Як це буде відбуватися? Це буде ще залежати від того, наскільки росіяни зможуть бути спроможними вести, наприклад, наступальні дії на Куп'янському напрямку, оскільки тоді це збільшиться лінія фронту для нас, це буде серйозне навантаження, як і для них. Куп'янський, Лиманський, коли, скажімо, інтенсивність боїв там може спалахнути з такою ж самою силою, як це відбувається в районі часового яру. Це буде залежати від того, скільки системи протиповітряної оборони обіцяні, зокрема ракети, які нам передають союзники, зуміють наситити системи протиповітряної оборони і, скажімо, відігнати російську авіацію від лінії фронту, або принаймні зменшити її інтенсивність. А отже, це все-таки серйозно може вплинути на ту кількість нанесення авіаційних ударів, зокрема, тими ж самими КАБами по наших військах. Бо по великому рахунку дві складові, які дають росіянам зараз, нехай навіть на тактичних рівнях, але отримувати успіхи, це масове застосування авіації бомбардуванням КАБами, і це наземна піхота, яку вони залучають, по суті, не в обмеженій кількості. Бо питання так само у них і в плані танків, і бронетехніки, воно у них стоїть не менш гостріше, і ми бачимо, як вони намагаються максимально вже тепер зберегти свою техніку, що раніше взагалі не спостерігалося, скажімо, обварюванням, обвішуванням різними бляхами, різними решітками, тільки для того, щоб хоч навіть один, два, три танки, але максимально збільшити їхню живучість. Тоді, як раніше, вони покладали ставку на великі колоборони групи, бронеколони. Так що тут буде залежати дуже багато чинників. Навіть буде залежати, яка буде ситуація на геополітичній арені, чи зможуть росіяни, скажімо, такому фінансовому рівні отримувати свою армію, як це є зараз, наскільки вони на міжнародній арені, чи будуть мати можливість підтримувати зв'язки з своїми союзниками, як буде Китай працювати. І от оця маса всіх загальних чинників і впливати на часового яру та і перебігу подій по всій лінії фронту. Ну, тобто, коли пан Скібіцький чітко дає зрозуміти, що
часів Яр, втрата його, це лише питання часу. Виходить, що він не дивиться на всі ці чинники, він говорить, це західні аудиторії, аби ті швидше допомагали нам зброєю. Я правильно розумію? Він не сказав категорично. Він сказав, це є питання часу за умови, якщо не буде поставок зброї. Тобто він уточнив. Щодо посилання месенджерів до наших міжнародних партнерів, ну цим більше все-таки займається президент, головнокомандувач Збройних сил України, міністр оборони. Тобто це прям офіс президента, це прямі особи, які відповідають, між іншим, Міністерство зовнішніх справ. Це ті державні органи влади, державні структури, які комунікують на міжнародному рівні, які, по суті, доносять на міжнародному рівні до партнерів інформацію, потреби, бо вони мають доступ, якщо не, скажімо, повністю, то принаймні об'ємний доступ до реальної загальної інформації і в плані потреб чи наших можливостей і ресурсів. Пане Іване, скажіть, з чим зараз, яка ситуація зараз у Часовому Ярі, що ви бачите? Ви сказали, якщо росіяни, то і багато чинників. Станом на зараз, чим тиснуть росіяни, які в них сили, засоби і яким є ризик розповзання росіян у випадку заходу в часів Яр? Мені складно сказати, оскільки я не володію повною інформацією перебігу подій, які відбуваються зараз. Ну, це насправді знає дуже близьке коло уповноважених і представлених на це осіб. І створювати такий, знаєте, розумний вигляд, що я знаю, які підрозділи йде і який задум буде на завтра план. Ну, це по-перше, і не мої компетенції, по-друге, мені дуже важко це оцінити насправді. Насправді, ці події, які відбуваються на час навколо Часового Яру, це, ну, нехай 30% від загальної ситуації, яка є в публічному доступі, або від загальної реальної ситуації, яка пов'язана з цією лінією фронту. Тому що бої відбуваються там, що зі сторони України, що зі сторони Росії, згідно військових планів і задумів, відповідно, маневрів, безперервних намагань перехопити ініціативу там на рівні підрозділів, одиничних підрозділів, так і на рівні цілих військових з'єднань, бригад. Звичайно, той результат, який ми вже маємо в інформаційному просторі або в публічному, це, по суті, це вже якби доконані факти. Якщо бої відбуваються по конкретній лінії, це ми знаємо, так, або де ворог має бажання наступати там на оперативному рівні. Але про сам перебіг боїв, про наявні сили, засоби, навіть не всі офіцери там старшої ланки, які знаходяться на конкретному напрямку, не мають цієї інформації. Тому, коли хтось схоче, крім військового командування, там командувача на рівні УТУ Хортиця або на рівні командувача відповідних осіб на цьому напрямку, які можуть чи будуть коментувати ситуацію або робити якісь звіти, тільки вони мають точну інформацію. Ми можемо оцінювати відповідно до тих подій або до тих клаптиків інформації, які ми отримуємо зараз. Прошу вас ще прокоментувати слова пана Скібіцького про те, що Росія готує наступ на Харків, на Суми. Не йдеться зараз про, ну, якісь прогнози, невідомо навіть ГУР, які спроможності має Росія, але очевидні плани. Україна якось може завадити цим планам? Чи це такий наступ, він є неминучим? 24 лютого 22 року росіяни мали план захоплення Сум і Харкова. План наступу не вдався, так чи в силу часового часу, в силу різних обставин, ворожі війська відійшли, що там. Тобто задум залишився, звичайно, план, можливо, вони підкоригували, можливо, розлягали додаткові маршрути, шляхи наступу чи залучення додаткових сил. Те, що зараз відомо, там на напрямку Харкова, ну, тільки 35 тисяч. Ну, тоді, як ми знаємо, що в часи інтенсивних боїв на Лиману-Куп'янському напрямку, де, по суті, харківський напрямок, ми можемо враховувати, так? Тоді росіяни задіяли там більше 100 тисяч особового складу. Але результатів так і серйозних не досягли. Але знову ж питання наступу Харкова чи Харківської області, бо якщо в рамках, оце, що ви запитали про події Часового Яру, якщо, скажімо,
росіяни розглядають захоплення Часового Яру як плацдарм на Краматорськ, Слов'янська, Дружківку, Константинівку, то ці міста в більшості живляться водою, яка йде з Оскільського водосховища через канал Сіверський Дінець, який якраз проходить через Харківську область. І наступ, який росіяни робили, власне, напрямку Лиману Куп'янська, власне, там і розглядалося свій час, що вони зуміють прорвати оборону для того, щоб взяти, власне, цей водний рубіж під контроль, щоб контролювати воду, поставки в міста і щоб впливати, як ми розуміємо, на якусь певну і екологічний стан, і на поставки безпосередньо води, і на, вже не кажу про те, що все-таки розуміємо створення якоїсь і гуманітарної якогось катастрофи, власне, росіянами розглядалося. Звичайно, плани є. Я вам скажу більше, у них, напевно, є точно свій план десь далеко в шухляді, навіть по захопленню Львова, по захопленню Варшави, і я це не перебільшую, я говорю абсолютно серйозно. І в них є план, наприклад, зняти Сувальський привал біля країн Балтії. Ці плани є, бо країна-агресор, яка нападає на велику сусідню країну, якої є імперські замисли, плани є. Питання хронології, які перші, які другі, які треті вони розглядають, і питання спроможностей Збройних сил Російської Федерації, оце є, знаєте, як би мовити, дві різні речі. Тобто точно план є, точно вони планують, але от наскільки вони спроможні цей задум втілити зараз чи через рік, ну, це вже нехай, напевно, все-таки дійсно збір інформації детальний проводять відповідні служби, завдання яких, власне, і ввірено збирати інформацію. Пане Іване, дякую за розмову. Іван Тимочко, голова Ради резервістів Збройних сил України, був моїм співрозмовником. На все добре.